До речі, щодо сил Три армії Міра у Бахмутському напрямку про це також пише Інститут вивчення війни, який якраз оцю ситуацію на Гречичу точку постійно оцінює протягом останніх кількох днів. І е, пишуть наступне про те, що сили РФ вичерпуються. Про це вони розповідали, що немає масових атак, ні всяких БТРГ. Вони вже не. Перепрошую, йдуть в атаку, а в кількості відділеннями від 10 до 15 людей намагаються позиції української атакувати. І про те, що сили вичерпуються в них снарядний голод та інше, свідчить пишуть аналітики Інституту вивчення війни. Безперешкодне відвідування президентом Володимиром Зеленським Бахмута. Він туди, куном правився перед поїздкою до Сполучених Штатів Америки. А згодом переїзд голови головного управління розвідки Міноборони Кирила Буданова, який безперешкодно також приїхав на позиції. І відвідав наших бійців, і, наприклад, наводять приклад е аналітики, е що начальник ГУР українського перебував щонайбільше за 600 метрів від колишньої передової лінії російських військ, констатує інститут вивчення війни. Що дійсно росіяни е скоріш за все готуються напевно, що не до наступальних дій, а до оборонних дій. А, до речі, що цікаво, е, говорили ми з російськими опозиціонерами власне, про приїзд Володимира Зеленського в найгарячішу точку на фронті Бахмут. І дуже часто його називають Сталінградом 21 століття, тому що реально там бої дуже запеклі, важкі. Що вони думають? В чому різняться? Різнемося ми і росіяни? Тому що російські опозиціонери. Як вони оцінили приїзд Зеленського? Сказали, що ну треба бути обережнішим. Треба в такі точки не їздити, тому що це трошки небезпечно і в цьому от різниця, тому що власне приїзд Володимира Зеленського на ці точки в Бахмуті настільки. Продемонстрував міц монолітність а, і е, силу та гордість за український народ, що ми нічого не боїмося від е, вояки до президента України, що вони всі на одних позиціях, і цього їм не зрозуміти. Вони в першу чергу думають про безпеку, а ми про нашу перемогу моральний дух наших хлопців. Тому що воювіть, коли приїжджає президент в саму найгрішішу точку, наскільки це піднімає моральний дух хлопців, які там день і ніч обороняють нашу землю.